Що по паливопідкачуючому на D65 та D240. Вони там однакові, якщо що. Я думаю, всі це знають. Значить, або заводський в зборі. Беремо повністю. Або просто заводський солдатик. Також все це маємо і по дешевшим аналогам, по Китаю. Або, я ж кажу, просто солдатик. Але кажіть, вам або дешевше, або дорожче. Тобто, або буде китайський аналог, або буде нормальний заводський. Це ж стосується також і клапана 16 з 13 СБ. Якщо треба, зніму по ньому окремо відео, той, що зроблений по ГОСТу. Або ремкомплект. Тут у нас буде клапан, ущільнення, пружинки і прокладочка. Ось так це все діло виглядає. Навіть є такі дрібнички. Так що, кому треба, телефони в описі під цим відео. Напишіть, якщо треба, зробимо обзорчики на плунжерні пари, на розпилювачі. Звертайтесь.